1 червня виповнилося 10 років з дня створення військово-морського музейного комплексу «Балаклава», який розміщений в одноіменній бухті поблизу Севастополя у підземних штольнях колишнього заводу з ремонту підводних човнів. Це найдивовижніше місце, яке не має аналогів у світі. Відсвяткувати ювілей музею на урочистий мітинг було запрошено чимало почесних гостей. Детальніше у нашому репортажі. Мітинг розпочався під звуки військового оркестру. Велика кількість севастопольців та гостей міста завітали на урочистий захід. Дорослі, діти – усі прийшли привітати музейний комплекс та його працівників з так званим днем народження. Першим з вітальним словом до присутніх звернувся директор військово-морського музейного комплексу «Балаклава» Сергій Круглов. Дуже багато сделано за эти годы. На руинах бывшего оборонного предприятия создана замечательная экспозиция. Это заслуга тех музейных работников, кто эти годы работал, руководил этим музейным комплексом. И мы сегодня говорим об этом и говорим большое спасибо. Завітали на свято шефи і добрі друзі музейного комплексу, моряки військово-морських сил Збройних сил України. Вони протягом 10 років тісно співпрацюють з працівниками музею, допомагають у поповненні експозицій. 10 років тому тут були руїни. Сьогодні, за дуже короткий срок, це дійсно настояща жемчужина Балаклава, яка сама по собі жемчужина Севастополя, тобто це жемчужина в квадраті. Музей зайняв своє дуже достойне місце в ожерелье музея Севастополя. Он неповторимо представляет тот большой и очень важный отрезок жизни Севастополя, жизни флота, который здесь достойно экспонируется. Очень приятно осознавать, что музей не останавливается, музей развивается. Я уверен, что этого музея большое будущее. От имени командующего военно-морских сил Украины, вице-адмирала Ильина, от всех военных моряков мы искренне поздравляем руководство и каждого сотрудника музея. Поздравляем всех балаклавцев с тем, что такой вот не очень большой, но все-таки юбилей сегодня наступает. С праздником вас, желаем развития, ну и дальше будем поддерживать наш любимый музей. Памятный адрес командующего. Звичайно, не обійшлося свято і без найповажніших гостей заходу – ветеранів. Щирі та радісні вітання, пам'ятні адреси, подарунки і чудовий концерт від творчих колективів Балаклави. Саме таким усім присутнім запам'ятається святкування 10-річчя військово-морського музейного комплексу Балаклава. А завершилися урочистості безкоштовною екскурсією для усіх бажаючих відвідати колишній таємний підземний об'єкт, який сьогодні став візитівкою Севастополя.